Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. Підозрюваному подвійному вбивстві продовжили запобіжний захід. Шоста акція «Ні капітуляції» відбулась у Миколаєві. Стрільби та відпрацювання тактики. На Тернівському полігоні відбулись навчання резервістів. На восьмому причалі відкрилась виставка «Арт-світлин». Обвинувачуваному у подвійному убивстві Герасиму Багірянцу продовжили термін тримання під вартою на 60 діб. Засідання у Ленінському районному суді призначене на 10-ту. Обвинуваченого конвой завів до зали об 11:40. Засідання розпочалось о 12-й годині. Член колегії суддів Дмитро Губницький заявив про самовідвід. Причина – суддя давав коментар засобам масової інформації, в якому говорив, що Герасим Багірянц – злочинець. Про самовідвід заявив слідом і головуючий суддя Олег Кирильчук. Він в день скоєння подвійного убивства бачив подію з вікна робочого кабінету, про що повідомив поліцію. Втім, як свідок у справі суддя Кирильчук не притягувався. Суд іде до нарадчої кімнати. По поверненні повідомляють про відвід судді Губницького. З метою уникнення сумніву сторін кримінального провадження в об'єктивності та безсторонності судді, суд вважає за необхідне заяву судді Губницького про самовідвід задовольнити. Оскільки суддя Кирильчук не набув статусу свідка, так як не був викликаний для давання показань, підстави для його відводу відсутні. Для призначення нового судді виробництво передали до апарату та призначили перерву на 40 хвилин. Засідання поновили за годину. Замість відведеного судді Губницького місце в колегії зайняла Надія Рум'янцева. Заслухали клопотання сторін. Про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченому з огляду на тяжкість чинного правопорушення та наявність ризиків, які продовжують існувати на даний момент. Вважаємо, що цілодомовий домашній арешт покладенням додаткового процесуального обов'язку заборони користування засобами зв'язку повністю унеможливить всі ризики, викладені в цьому клопотанні. Сестра убитого Михайла Білова Галина Білова говорить, їй надійшов дзвінок із погрозою. Був мені дзвінок, сожалению. Мені телефонували. На жаль, в мене немає свідків розмови, тому слідчий сказав, що не може прийняти таку заяву. Розмова була не чисто російською мовою, з акцентом. Мені сказали, не ходи до суду, якщо хочеш, щоб все було добре у тебе, у сина і онука. Дивись на зірочки та пташок та радій погоді. Заслухавши сторони, суд іде до нарадчої кімнати. По поверненні оголошують рішення. Керуюсь статтями 314, 315, 316, 372 КПК України, суд постановив призначити судовий розгляд кримінального провадження на підставі обвинувального акту за обвинуваченням Багірянця Герасима Шутовича вчинення кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, який провести 11 грудня 2019 року о 13 годині 30 хвилин у відкритому судовому засіданні в залі судових засідань Ленінського районного суду міста Миколаєва за участю прокурора, потерпілого та представника обвинуваченого та його захисника. Продовжити обвинуваченого Багірянця Герасима Шутовича 66 року грудня місяця 9 дня народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк 60 днів до 23 грудня 2019 року включно. Ухвала може бути оскаржена до Миколаївського апеляційного суду в частині вирішення питання про продовження строку тримання обвинуваченого під вартою. Захисник Герасима Багірянця Гліб Михайлов говорить, прокурорка недостатньо обґрунтувала клопотання щодо ризиків. Зважаючи на тяжкість вчинення кримінального правопорушення моїм підзахисним, звісно, оцінку доказів надасть колегія суддів. Однак клопотання сторони обвинувачення має бути належним чином аргументоване. І тому я вважаю, що сторона обвинувачення, так, наступне судове засідання намагатиметься докласти усіх зусиль, щоб ці ризики якось довести, а не шаблонно та стандартно писати вказані клопотання. Ухвала суду про призначення обвинувального акту для розгляду та про продовження запобіжного заходу цілком влаштовує сторону обвинувачення. На думку сторони обвинувачення, існують ризики можливості переховування обвинувачення від суду, а також можливості вплинути на інших учасників кримінального провадження. Суд вважав, що на сьогодні залишився лише ризик впливу на
потерпілу та свідків. Клопотання достатньо аргументовано, в ньому наведено всі мотиви сторони обвинувачення, які давали підстави клопотати про продовження строку запобіжного заходу. Якщо сторона захисту підтримується іншої думки, це її право. Нагадаємо, 30 січня 2019 року у Миколаєві біля Ленінського районного суду, який розташований у будівлі бізнес-центру «Космос Плаза», відбулось подвійне вбивство. Сімейну пару розстріляли із мисливської самозарядної рушниці. Пізніше стало відомо, Багірянц був повинен убитим 2,5 мільйона гривень. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві відбулась шоста акція «Ні капітуляції». Біля Миколаївської обласної державної адміністрації зібралось близько 45 людей. Серед них – волонтери, учасники бойових дій, члени громадських та політичних організацій тощо. До акції долучився учасник АТО та заступник голови громадської організації Асоціації учасників та інвалідів АТО Олександр Обуховський. Прийшов сюди підтримати цю акцію «Ні капітуляції», тому що я сам є непосередньо учасником бойових дій на Донбасі. Я проти того, щоб відбувалися ці події. Це державна зрада, я вважаю, відведення військ, вибори і легалізація ОРДЛО, а також їхня амністія. Тому що я нещодавно встав зранку і подумав таке, зможу я, гуляючи в своєму місці, зустріти цього сепаратиста, цього і пройти мимо нього? Ні, я не зможу. Я в жодному випадку не зможу миритися з цим і не буду цього. Свою позицію щодо використання формули Штайнмайера висловили також волонтери. Я читаю ту формулу. Я вважаю цю формулу реально програшем, втратою тих сил, витрачених за 5 років, втратою позицій, того, чого домоглася країна за 5 років. Я вважаю це зрадою. Думаю, що неприпустимо поступатися тією територією, яка була оплачена кров'ю бійців, особливо з огляду на те, що жодного покращення за великим рахунком це нам не несе. З боку агресора нам вже пообіцяли, що вони виконувати не будуть, і заявили, що не мають контролю над місцевими, начебто, мешканцями, повсталими, нібито, насправді, терористами Донбасу, які захопили там владу. І ті, хто ляльководить, ті, хто їми керує насправді, нам вже сказали, що вони начебто не мають над ними контролю. Отже, з їхнього боку дзеркального відводу я не очікую, що відбудеться. Пікетувальники зібралися, щоб передати голові Миколаївської обласної державної адміністрації Олександру Статніку документ з вимогами до президента України Володимира Зеленського, який підписали 24 жовтня. Люди хочуть, щоб домовленості за формулою Штайнмайера відмінили. Представники штабу спротиву капітуляції з Миколаївщини також вимагають, щоб президент України Володимир Зеленський зустрівся з делегатами Всеукраїнського штабу спротиву капітуляції. 6 вимог у нас від штабу всеукраїнського. Саме головне – це вимагати відведення військ, відмінити особливий статус, перейти від нормандського, мінського формату до будапештського. Те, що вже і на 14 жовтня вимагали. От, і передати лист з цими вимогами до президента України через губернатора. До учасників акції вийшов голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олександр Стаднік. Я передам цю позицію президенту України. Я думаю, що в нього таке ж розуміння, як у вас у всіх, що ніякої капітуляції і інших здання інтересів – це неможливо. Я зрозумів, відчув, що тут зачитував. І скажу так, що від мене залежить, і що входить до моєї компетенції, я це зроблю, бо я вийшов і стою рядом з вами поруч. А по пунктам, я передам людям. Моя особиста думка, ніякої капітуляції не буде. Послухайте мене. Всі розуміють, що це вертикаль. Є люди, які цим питанням займаються. Розумієте? І це не один день. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! За словами
словами інспектора сектору превентивної комунікації Андрія Євдокимова, порушень публічного порядку не було. Нагадаємо, 2 жовтня у Миколаєві відбулась перша акція «Ні капітуляції». Того дня волонтерка Ірина Абрамова подала заяву на проведення безстрокової цілодобової акції. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. З важкою броньованою технікою, стрільбою з різних типів зброї та відпрацюванням тактики. У Миколаєві понад 300 резервістів 79-ї окремої десантно-штурмової бригади займались на полігоні. Постріл! Інструктаж проведено, екіпажі бойових машин сформовані. В кожному БТРі від 6 до 8 десантників. Рушила перша машина. Маршрут наступний. Перешкода – група невідомих, які перекрили дорогу військовим. Командир екіпажу, стоячи на броні, веде перемови. Навідник прицілюється. Невідомі пішли без бою. Десантники продовжують рух. Кожні 30-50 метрів відпрацьовується погрузка та вигрузка десанту. Далі командир віддає команду «Гази». Група вдягає протигази. На маршруті військовим трапляється несанкціонований мітинг. Силу застосовувати не можна. Серед демонстрантів – жінки з дітьми. Командир знов починає вести перемови. Домовились. БТР-80 прямує на вогневий рубіж. Десантники займають позиції. Лунає команда «Вогонь». В першому БТРі рухався Іван Шегорський. Чоловік розповідає про підготовку. Найскладніше, ну не знаю, ми взагалі на протязі вже тижня готувалися, відпрацьовували подібні маневри, тому в принципі підрозділ був готовий до виконання цих дій, тому якихось складнощів в принципі під час виконання завдання не виникало. Я вважаю, що ці заходи 100% допоможуть під час реального бою. Єдине, що дійсно потрібно напрацьовувати більше практики, аби дійсно це все було відточено, відпрацьовано до автоматизму, аби кожен боєць знав своє місце в строю, знав чітко, як виконувати поставлену задачу. Відповідно, тоді буде результат, не будуть розбігатися, як вівці, будуть чітко виконувати бойовий наказ. Всі заняття сплановані на хорошому рівні, проводяться в динаміці, з бойовою стрільбою. І наші люди, які зараз тут проводять для них заняття, роблять максимально можливо, щоб зробити ці заняття насиченими, якісними. Ну, відповідно, ми бачимо по обличчям резервістів, що їм це теж подобається, що вони теж не сидять без діла і відчувають себе справжніми чоловіками, тому що зі зброєю в руках стріляють, рухаються. Це хороший досвід. Триватимуть збори до 31 жовтня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Доцент кафедри фінансів Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Андрій Зінченко разом з науковим гуртком «Ефаспект» розробили пілотний дизайн 1 000 гривень та виставили на конкурс фінансового порталу «Finance.ua», де вони і перемогли. У 2017 році Національний банк України повідомив населення, що у розробці знаходиться новий номінал української національної валюти – 1 000 гривень. Між тим, дизайн цього номіналу був засекречений у прямому сенсі. Ніхто не знав ні яка особа там буде зображена, ні коли він буде надрукований. Відомо було тільки те, що було прийнято рішення 1 000 вводити в обіг колись у майбутньому. Андрій Зінченко разом зі студентами розробили дизайн купюри. Один з елементів автори зробили загадкою. Кількість сундуків та бочок, вона також має певний сенс, можливо, хтось догадається. Тобто вони не просто так зроблені ось саме у такій кількості. А тут я хочу, ну, скажімо так, історична особа, як я вже казав, вона взята з марки «Укрпошти». Тобто ми дивилися, які можна взяти такі картинки, щоб нічі ж права не порушити на інтелектуальну власність. І ми не присвоювали ці права, ми ніколи це не реалізовували. Між тим, це такий елемент, скажімо так, і навчальний, і все таке інше. Ось тут ви можете подивитися, ось такі зірки, вони є сині, зелені. Вони мають назву «Сузір'я
Євріону. Тобто це такий оптичний елемент, який розпізнається програмним забезпеченням, з яким працюють дизайнери. І це програмне забезпечення, якщо бачить ось таке розташування зірочок, воно точно знає про те, що робиться робота із фотокопією грошей. І може там зробити або зауваження, ну або, мабуть, якимось іншим чином, скажімо, не зберегти цю картинку. Якщо ви подивитесь, тут є елементи, пов'язані і із, скажімо так, національними орнаментами. Скільки витратили часу на розробку купюри, Андрій Зінченко точно сказати не може. Скільки часу, сказати остаточно неможливо, тому що час витрачався не тільки безпосередньо на роботу там графічному редактору, я підкреслю, графічному редактору, який не був вкрадений піратським чином. Вивчали дизайн інших держав грошей, вивчали курйози, які спіткали дизайн інших грошей, вивчали ті елементи, які, скажімо так, людям вдавалися цікавими у грошах інших держав. Це зайняло певний час. Хоча дизайн тисячної купюри, розробленої студентами, виграв, жодного елементу на новій грошовій одиниці не використаний. Нагадаємо, сьогодні Національний банк України вводить в обіг нову купюру – 1000 гривень. В Миколаєві, за словами банкіра Володимира Казиміра, купюри ще немає. А з 1 жовтня монети номіналом 1, 2 та 5 копійок припинили обіг. 25 копійок поступово вилучатимуть. Паперові гроші номіналом 1 та 2 гривні вже замінюють на монети. На черзі обмін 5 та 10 гривень. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Дітей та дорослих з вадами слуху запросили поринити у світ індійських джунглів. В Миколаївському театрі «Ляльок» відбувся прем'єрний показ інклюзивної вистави «Мауглі». Проєкт не особливий, а особистість, реалізований за підтримки Українського культурного фонду. У театрі повна зала, усі 96 місць зайняті. Діти та дорослі спостерігають за тим, що відбувається на сцені. А так відбувається перше знайомство вовчої зграї з маленьким Мауглі. Вовчиці виконала 36-річна акторка Ганна Олійник. Говорить, роль їй близька, проте відчувала складнощі. Сложно, звісно, було, я признаюся. Складно, звичайно, було, я зізнаюся, розмовляти відразу на двох мовах, взаємодіяти з лялькою. Довелося йти наперекір всьому, чому нас вчили старші колеги, коли ми відключаємося, як актори і повністю в ляльці. Тут же треба було всі емоції, які беруть у нас ось тут, потрібно було передавати їх на обличчя, щоб було зрозуміло діткам з особливостями. Тексту майже немає. Режисер вистави Михайло Урицький зробив акцент на звуки та рухи. Те, що сприймається людиною з вадами слуху, легше. Головна мета спектаклю – донести думку з книги «Ми з тобою однієї крові». Він – людина! Дитина, йому потрібна наша допомога. Я попрошу за нього. Я підтримую його. У виставі грають 6 акторів, використовують 15 ляльок. Роль Мауглі зіграв 23-річний Владислав Михайлюк. Розповів, як готувався до перевтілення в свого героя.
ця дитина, вона має тваринні здібності, тому треба було придивитися багато тварин, багато якихось, прочитати казок, Мауглі подивитися, мультфільми, фільми, щоб вжитися, тому що це незвична людина така, це людина-тварина, можна так сказати, тому це було досить нелегко. Серед глядачів – члени Миколаївської обласної організації Товариства глухих. 67-річна Таїсія Скружанська не чує, спілкується за допомогою сурдоперекладачки. Ділиться враженнями від вистави. Мені дуже сподобалась ця вистава. Лялькова, дуже красива, дуже така енергійна, дуже сподобались ляльки. Таке я перша на такій виставі. І сама жестова мова для мене була зрозуміла. Реалізація проєкту стала можливою за допомогою гранту від Українського культурного фонду. Театр витратив майже 500 тисяч гривень. Задумка цього спектаклю і ідея були давно, але у нас не вистачало на це коштів. І завдяки Українському культурному фонду ми все-таки змогли втілити мрію нашу і дітей з особливими потребами та поставити такий спектакль. Для режисера-постановника Михайла Урицького це четверта робота в Миколаївському театрі «Ляльок». Це абсолютно унікальний проєкт. В Україні таких проєктів не було геть. Ніколи, ніде. Вистава театру «Ляльок» для дітей, що не чують, вона вперше. І нам, як першопрохідцям, дуже було важко зрозуміти, як саме зробити це таким чином, щоб нічого не втратити по дорозі. Так і робили. Виставу показуватимуть до 27 жовтня безкоштовно. В лютому 2020 року Мауглі внесуть до репертуару театру. Світлана Клюсова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Портрети у стилі рейву, оголене тіло та гра зі світлом. На восьмому причалі відкрилась фотовиставка Сергія Мельниченка та творчого угрупування «Міф». Цим заходом завершується проєкт «Дні сучасного мистецтва» в Миколаєві. В експозиції представлені роботи 15 фотографів, серед них 22-річна Марія Горшкова. Дівчина презентує свій проєкт «Усвідомлення зсередини». У мене було багато комплексів зі своєю зовнішністю, з тілом. І я дуже на цьому зациклювалася, мені хотілося якось від цього збавитися. І я почала знімати своє тіло, оголене тіло, якісь моменти свого життя, щоб поглянути на себе якось на фотографії не тільки у дзеркалі, а як я себе бачу на своїх же знімках. І потім це переросло у проєкт, я почала знімати якісь свої враження. Виставка «Face to Face» складається з близько сотні світлин. Куратор проєкту Сергій Мельниченко каже, точної кількості не знає, роботи не рахували. Головна мета цієї виставки – це донести до нашого провінціального та місцевого глядача те, що мистецтвом воно бути може не тільки привабливим для всіх, так? Це пейзажі, комерційна фотографія та багато різних жанрів. Так? Вона також може розмовляти на деякі теми, на які не прийнято розмовляти, та на теми, які не дуже приємно дивитися візуально. Тому ця виставка спрямована на те, що у глядача буде не тільки приємне від неї враження, а також відторження. Усі представлені роботи виконані у жанрі художньої фотографії. Як стосовно будь-якого витвору мистецтва. Враження двояке. Щось добре, щось не дуже добре. Можливо, як на мене. Щодо фотографії, я не сильний поціновувач світлин. Тому, мабуть, мені і не подобаються ці фотографії. Важко підбирати слова, вона досить така, вона лякає трохи, розумієте? Воно таке все чорно-біле, трохи змазане, воно лякає, але це захвачує дуже, це неймовірно, я вважаю. Дуже класно, що у нас в Миколаєві є такі люди, які це роблять, і є такі люди, які це організовують, і це класно. Виставкою «Face to Face» завершується проєкт мистецької платформи «MyArt» – «Дні сучасного мистецтва» в Миколаєві. Це вже 11-й або 12-й великий захід. Ми почали з кінця серпня
І от зараз в кінці жовтня ми закінчуємо. Тобто, ну, я не знаю, великий проєкт – це підтримка Українського культурного фонду. Це і виставки, і лекції, і майстер-класи, і якісь просто обговорення. Головний результат – це люди, яким подобається. У нас є форма відгуків, і дуже багато людей пишуть, що так, нам сподобалось, дякуємо. Дуже багато людей кажуть, що там це вперше такого масштабу. Виставка працюватиме до 30 жовтня. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора.